Грінберген Дубль Амбре, чи як воно правильно читається. Відомий та дуже популярний у нас бельгійський ель, який корпорація Карлсберг варить у Польщі. Тут 6,5% алкоголю, у складі все як ми любимо, сироп та цукор. Це мій новий, крутий, фірмовий келих Грінберген. Точнісінько такий ми нещодавно розігрували в відосі. Якщо новий власник не напише мені до виходу наступного відосу, то келих перейде в наступний розіграш. Цей бельгійський ель традиційно смачно пахне фруктами. Дуже насичений фруктово-винний смак, він мені подобається і знаю точно, що цей ель подобається багатьом моїм підписникам. З вас лайк, комент, підписка.